Бога, щоб хоч не вернулися назад, щоб не повторилося це, бо вже ну, не віддержиш, сам собі зробиш якусь смерть, не віддержиш такого. І вже ж не набереш води, а щоб напитися, вже ж не можна. Уже ж не можна, ти ж таки настільки покалічений, що ти не можеш води напитися. Три баби одна другу лапають, ти жива. Сміхи і гріх. А як вас звати, якого року народження? Марія, я 42-го года народження. Ви шарилися в одну війну і доживаєте в другу війну. Ой, дитиночка моя, дитиночка. Я ту війну не пам'ятаю, бо була маленька, а ці, що в мене були, одні 85, а одні 83. До мене пам'ять і тут, каже, такого не було, як оце. Отаке страховище пережить, отаке страховище при діточки мої, щоб не бачили ви такого, щоб не бачили ні ваші дітки, ніхто. Ну, це мій друг. Він не відстає, куди йду, не на секунду, на вулицю. А як стріляли, теж з вами був? Він, знаєш, навіть оце ось хвіртка відкривається да ляпне. Як ляпне, мій кіт падає, і ушки оці вже в нього по-другому, і він тікає до мене. Ой, діточки мої, квіточки, ой, як тяжко, оце пережить усе. Вже саме більше пережили, вже не можна. Мої діти, воно не повториться, буде. Не повториться. Вже не буде, вже наші хлопці їх вигнали. Вже наші хлопці їх вигнали, вже все буде добре. Ой, вже, Боже, вже не прийдуть, Боже, не переживайте. Боже мій Боже, діточки, я ж прошу Бога, щоб ви вже не пережили такого. І ніхто вже із вас в потомку, щоб такого не бачив. Не допустимо, все буде добре, бабка. Буде, буде. Алло, добрий день, це Володя. Ой, Боже. А це ви в хаті були, як це вас тут зірвалося? Звісно, це в цій кухні були. Тут ми були, бо в хаті холодіна ж, до тут плита. До я протоплювала, да собрались такі три баби, як я, за 80. Да тут ночували, хто сидя, хто трошки приляже. Так, ми жили, і як оце узорвалося, туди ж усе стекло, і нас усіх туди в те стекло, усі в крові отако. Боже, то це був дикий ужас. Оце ж з цієї хати стріляли весь час. Оце, що навпроти, там, де вони, як ви стрілять, до мене оце, аж до хати плам'я. Чого вони били, да били ж цілими ночами, Господи, молилися і на коліна ставали, да, а встати ніхто не може одна другу, тягнем. Це, діточки, це пережить, це треба, це не розказати його, да це ж воно не день, не два. Та почти три неділі оце вони тут стояли і весь час били. Такі взриви. Ошо, мати моя, рідна моя, уже хотілося умерти, та воно не вмиралося. Стріляли вас по подвір'ю, бачу, що? Стріляли, он, дивися. Що, не чіпали вони вас? Боже. Нас не чіпали, але робилось страшне. Страшне і сумне. Ну, вони до вас до хати не йшли, бо побачили. Чи вони приходили. Вони по несколько раз по всіх хатах. По несколько раз приходили, паспорти провіряли і з бородами, і без борід, які хочеш був. Ой, біда дай годі. Не доведи, Господи, якщо вернуться, я не знаю. Це нельзя пережити. Як це так? У вас таке село гарне.
вас даже світ по вулиці, а ми їмо алюмінієвими ложками та вилками. У нас такого немає, як у вас. У вас одні багачі. О, так що робити треба, щоб бути трохи до багатого похожі. Ми ще не багаті. Ми в хаті були, а тут, де людей не було, люди все позабирали. І миски, і тарілки, і каструлі, і більйо, і труси женські, і все. Все, считайте, вигребли повністю хати. А вони їхали, то все вчіпляло собі на ці танки. Так, да, да, і самі, як ти соплі телепалися по тих танках. Ви десь без зв'язку були, да? У вас тут не телевізора немає? Нічого. Та, нічого. Тут досі немає. Ви не знали, що робиться в світі, де вони, як війна триває? Ні, да? Тут нічого не є. Нічого, не де. Не. А що вони вам говорили? Залі? Щось говорили таке, що? Нам Володя сказав на Київ. Так казали, що Київ їм треба, так? Да? Так. Да. Володя, це Путін, да? Так. Да. Володя. Да. Де Курятник, ти знаєш? Оце ця вся дорога і все болото. Отако. Танк коло танка. Чи як вони там називаються, не знаю. Ну, там савушки стояли і танки, да. І оце і оттуда БТР гатили по селу. І ночі день. Кого? То взагалі тут... Покою не було. Снаряди. В нас ось 6 снарядів по городах. Думаєте, представити, що...